у Рівненській області. От лідери питання було, це питання децентралізації, питання виконання закону про добровільне об'єднання територіальних громад. І воно дуже актуальне сьогодні, воно дуже питання, скажімо, на повістці денній у людей, керівників органів місцевого самоврядування, в тормоза, скажімо, цього виконання цього закону. Чути, як я сказав? Керівників місцевого самоврядування, в адміністрації, найбільші тормози адміністрації районні. І отак розглядається. Мені дуже сподобалося, особливо в Рівному 22-го. У вівторок, 22 березня.